Підготовка до святкування Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні. Цього тижня на території Львова та МТГ проведуть чимало заходів з нагоди вшанування цієї героїчної та водночас сумної сторінки історії становлення нашої держави. Ключовими днями пам'яті є четвер, п'ятниця, субота та неділя. Заходи будуть відбуватися як у центрі культурної столиці, так і по районах. Зокрема, 18 лютого в будинку офіцерів відбудеться виставка «Революція гідності. Спалахи пам'яті». 19 лютого на меморіалі пам'яті Небесної Сотні проведуть акцію «Ангели пам'яті», а на площі Ринок відбудеться мистецько-театралізований захід «Полум'я гідності». 20 лютого львів'яни запрошують на мистецьку акцію «Промені Майдану». Та це не всі події. Ознайомитися із детальною програмою заходів можна на сайті міськради. 20 числа о 18 годині на меморіалі Героїв Небесної Сотні відбудеться запалення 21 променя. Ці промені символізуватимуть зв'язок з нашими героями і передаватимуть нашу енергію їм і їхню енергію нам. Звертаємося до всіх, без винятку, організаторів масштабних і публічних розважальних заходів, аби утриматись від їх проведення.